Креатив від Луцького палацу урочистих подій. Його працівники в оригінальний спосіб одружили соту пару за схемою «шлюб за добу». Церемонію молодятам організували у стінах старовинного замку Люберта. Усе відбувалося за стандартами давнини з лицарями і середньовічною струнною музикою. На весілля у старовинному стилі до фортеці прийшло подивитися чимало людей. Головні герої – наречені Олександра та Юрій. Цікаво. Цікаво подивитися, що буде. Насправді хвилювання почалося буквально хвилин 10 назад. До цього я була абсолютно спокійна, але атмосфера така святкова. Особливу відповідальність на королівській варті. Максим та Юрій – представники місцевого лицарського клубу. Під час церемонії вони мають постійно бути поруч із нареченими. І коли прибудуть наречені і наречена, ми їх проведемо до самої арки, де буде відбуватися церемонія. І будемо виконувати роль їхніх вартових, подамо їм кільця і наповнимо їхні бокали шампанським. Лунає звук ріжка і пара заходить до замку. Далі традиційна процедура. Ось тільки замість кабінету з килимом молодята обмінюються обручками посеред старовинних мурів. Твоя краса, твоя доброта робить мене лучшим. Я хочу розділити своє життя з тобою. Любити. Технологія експрес-шлюбу така. Наречені подають заяву, де зазначають місце та час поєднання доль. Далі справа за організаторами. Вони домовляються щодо локації, телефонують молодятам і призначають зустріч. Зазвичай на узгодження нюансів іде близько доби. І ціна не захмарна, кажуть організатори. Виїзна церемонія є в нас платною послугою згідно і постанови Кабінету міністрів, і згідно наказу нашого головного територіального управління юстиції. І ця церемонія виїзна, що за межами відділу ДРАЦУ, коштує 900 гривень, разом з заявою це 960 гривень. Наскільки мені відомо, приватні структури за це беруть набагато більше. Якби молодята захотіли розписатися за звичною схемою, це їм би обійшлося у неповних 500 гривень. Та суть не в грошах, а в емоціях, каже учасник дійства Максим. Просто може це всім набридлося, що одноманітні всі дійства. І люди хочуть якось відрізнити своє весілля якось від іншого, якомусь різними родзинками і своїми просто фішками. Зупинятися на атмосфері середньовіччя у Луцьку не будуть. Організатори кажуть, у планах весілля в театрі, музеї або міському парку. Юрій Фетисов, Олександра Фетисова, Луцьк, телеканал Інтер.